Не до локдаун. На Прикарпатті закрили кафе і школи з дитсадочками, а транспорт працює наповно, хоч і напівлегально. Чому карантин не для всіх? Перші побічні після щеплення індійською вакциною не здужали кілька лікарів. Які симптоми відчули і наскільки вони серйозні? Нацбезпека і загрози. Президент скликав засідання РНБО щодо Криму, держзради та санкцій. Які рішення ухвалили? Корупція по-німецьки. Депутата Бундестагу від керівної партії звинуватили в тому, що він нажився на дефіциті масок. Чи зглянулися прокурори на його мандат? Про все відверто. Після хвилі дитячих самогубств в Україні у школах почали викладати інтернет-безпеку. Як відбуваються уроки? Події України та світу дізнаєтесь в подробицях в студії Катерина Лисенко. Вітаю. У тому самому місці в той самий час. П'ятниця вечір і уже традиційний час новин від Ради національної безпеки. Засідав Радбез і сьогодні у закритому режимі. На порядку денному були кримське питання, подвійне громадянство чиновників, а ще справи про державну зраду та санкції. Їх запровадили проти 10 людей. Хто саме під них підпав? Більше про результати засідання розкаже Анна Камінєва. Вона була на брифінгу секретаря РНБО Олексія Данилова і зараз на прямому зв'язку зі студією. Аню, вітаю тебе. Розкажи, які рішення Радбез ухвалив сьогодні. Тобі слово. Вітаю, Катю. Чергове санкційне рішення сьогодні ухвалила Рада нацбезпеки і оборони України. Зокрема, під санкції потрапило 10 людей. Це колишній міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко, екс-голова Служби безпеки України Олександр Якименко, контр-адмірали та генерал-майори, тобто посадові особи та офіцери часів Януковича. Всі ці 10 осіб позбавлені всіх державних нагород, вони позбавлені всіх звань, в них жодного звання українського на сьогоднішній день немає. До них застосований максимальний пул санкцій, який дозволяє наше законодавство, це 13 пунктів. Вони знаходяться не на території України, але у них на території України є власність, у них на території України є активи, воно все після підписання відповідного указу, воно все підпаде під санкції. Секретар РНБО також розповів, що правда вже не на камеру, що сьогодні на засіданні міністр внутрішніх справ Арсен Аваков пропонував відправити під санкції ще 16 осіб – посадовців часів Януковича. Однак взяли тут паузу, щоб підготовити відповідні документи, тож будемо очікувати, що вже наступного засідання будемо мати продовження санкційного списку. Окрім того, сьогодні на засіданні розглянули питання подвійного громадянства і дали доручення Кабінету міністрів – аби вони підготували відповідний законопроект. Тим часом секретар РНБО вже порадив тим посадовцям, які мають кілька паспортів і вже знаходяться на державних посадах, відмовитись від тих громадянств, які вони мають, і залишити тільки громадянство України. З урахуванням того, що Росія, скажімо так, є можливості видавати свої, скажімо, папірці по будь-якому замовленню громадян, які раніше перебували в Радянському Союзі. І тому ми для того, щоб все це не піддаватися такій ситуації, яка у нас була за часів Януковича, будуть створені відповідні інструменти для контролю от за цими речами. Засекреченим було питання щодо стратегії з деокупації та реінтеграції Криму. За тиждень-два обіцяють озвучити і оприлюднити кілька пунктів цієї стратегії, а от те, що стосуватиметься позовів України, це залишиться таємницею, принаймні поки що. Нагадаю, цього місяця Рада нацбезпеки та оборони вже ухвалювала кілька сенсаційних рішень. Зокрема, ввели санкції проти нардепа Тараса Козака та його трьох телеканалів.
каналів, які відтоді, власне, і не працюють. І минулого тижня також розширили санкційний список. В нього потрапили 19 юридичних та 8 фізичних осіб, зокрема Віктор Медведчук та його дружина Оксана Марченко. Причиною цих рішень тоді називали розслідування, які веде Служба безпеки України за статтею фінансування тероризму. Катя. Дякую, Аню. Анна Каменєва з останніми новинами від РНБО. До речі, перед засіданням президент своїм указом знову відсторонив голову Конституційного суду Олександра Тупицького ще на місяць, адже термін дії попереднього указу про відсторонення добігав кінця. Вже традиційно на кожне нове рішення РНБО бойовики на Донбасі відповідають різким загостренням на фронті. За сьогодні серед наших бійців аж 10 поранених. 9 з них – це захисники Водяного, що на Приазов'ї. Ворог вдарив по їхніх позиціях з важких мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. Ще один військовий підірвався на міні поблизу Невельського. Заборонені калібри противник застосував також біля Пісків. Там, на щастя, обійшлося без втрат і з нашого боку. Карантином посеред коронавірусу в Україні запроваджують суворі обмеження ще в одній області – у Чернівецькій. Відзавтра там закривають ресторани та розважальні центри, школи переводять на дистанційку, дитсадки поки працюватимуть. А сусідню Івано-Франківську область відсьогодні взагалі закрили. Що це означає і чи дотримуються прикарпатці червоних обмежень? Наша Жанна Дучак розкаже. На автовокзалі Івано-Франківська не проштовхнутися. Десятки автобусів і натовпи пасажирів, які намагаються виїхати. Про те, що Прикарпаття від сьогодні в червоній зоні і всі перевезення, окрім спецрейсів, заборонені, тут нічого не нагадує. Ви по графіку їдете? Так. Але кажуть, що не можна їздити? А як кажуть, що не можна? Сказали, що можна. Хто сказав? До понеділка сказали, їдуть всі по графіку. Курсують і міжобласні рейси. Добрий день. А звідки ви приїхали? Лишив. Де з коментарів, пані? Якщо станція продає квиточки, я на роботі, я повинен їхати. Таке продається, все працює. Так, я приїхав з Тернополя, мені продали квиточки до Франківська. Керівництво обласного автовокзалу запевняє, квитків не продають, лише надають довідкову інформацію. Впливу на перевізників не мають, адже ті працюють автономно і їм не підпорядковуються. Всі автобуси, які зараз на автовокзалі – це спецрейси. Ті, що виїхали, мають спецперевезення. Ви бачите, що там є таблички, спецперевезення, хтось із них бере медиків і перевозять переважно медиків. Вони мають мати дозвіл, ну, тобто вони мають мати довідки, вони мають мати посвідчення. І справді, в більшості автобусів біля звичної таблички із маршрутом бачимо вказівники. Та пасажиром спецрейсу може стати кожен. Посвідка при вході – гроші за проїзд. Ви медик, хто ви? Розкажіть трошки. Я не медик, хто? Хто? Робочий. А ви куди треба? Ви? Ні. Я не їду, я стою. Пасажир, а що робить в автобусі? А чи мій автобус? А чи я? Ви тільки що мене питали, чи я хочу поїхати. І що вам сказали, що можна їхати? Поки що можна їхати. Поки, нині, завтра? Ну, сьогодні протягом дня. А протягом дня мають сказати нам. Вже є 5-6. І ще би 5, і я б вже поїхав. Ці дві жінки шукають, як доїхати додому в село. Обидві працюють на залізниці. І саме після нічної зміни. Кажуть, хотіли купити квитки на автобус у касі, але там не продають. Приватники ж беруть за проїзд удвічі дорожче. З тої сторони часть, як двійну норму хочуть, так як на Буковель. То ми не маємо київських зарплат. Чому ми, які заробляємо найменше, ну, менше можна сказати, чого ми маємо платити двійну норму, щоб доїхати додому з роботи? Мікроавтобуси стоять просто обабіч дороги. Йдемо до перевізників питати, чому такі високі ціни, а ще хто дозволив їм працювати. Та водії не балакучі, побачивши камеру, одразу тікають. Ого, цього не треба. Та чому? Ви тільки скажете, коли ми. По чому вас можна поїхати? Камери тут дуже дорожчі. Хочем поїхати. Є пасажири? Дівчинного ніяк інтерв'ю не дає. У звичному режимі працює нині і міський громадський транспорт. Посвідками. Нічого мені не казали. Ви як їхали, так і їздите, так? В звичайному режимі. Людей просто чи з якоюсь довідкою берете? Посвідкою спеціально? Ні, мають посвідки. Ну,
стільки вільних місць. Ну, людина має їхати взагалі без пустий автобус гнати. Ну, це правильно. А ви куди сьогодні їдете? До роботи? Так. Маєте посвідку з роботи? Немає. А як вас взяли? Що взяли? В автобусах. Зато тільки по посвідці беруть. А це вже залізничний вокзал. Тут змін у роботі теж небагато. Всі поїзди курсують за звичним графіком. Щоправда, від учора «Укрзалізниця» припинила продаж квитків на поїзди до Івано-Франківська та у зворотному напрямку. Але жоден рейс до регіону не скасувала. Тож усі, хто придбав квитки раніше, можуть без проблем із Прикарпаття поїхати. З Івано-Франківська закрита продажа на даний час. І куди ви продаєте квитки? З Тернополя, зі Львова, з різних станцій. А Франківська посадка тільки для тих пасажирів, хто попередньо придбав. Ми пройшлися і серед містям Івано-Франківська. Кафе і ресторани зачинені або працюють на винос. За цим принципом почали працювати і крамниці з одягом. Я перепрошую, то ви все ж таки працюєте? Ні, онлайн замовлення. На Прикарпатті всі школи та вищі навчальні заклади від сьогодні перейшли на дистанційне навчання, а дитсадки зачинені. А от блокпостів стало менше, але вони розташовані на найбільших дорогах області. Жанна Дучек, Зноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Знову захворіла вдвічі більше, ніж одужала. Ковідна статистика дедалі гірше. Плюс 8 тисяч нових випадків інфікування. 146 пацієнтів померли. У регіонах найбільше недужих на Івано-Франківщині, Вінниччині, а також у столиці. За весь час пандемії коронавірус підтвердило понад 1 300 000 українців. І вже почала з'являтися нова статистика вдалої вакцинації і не дуже. У МОЗ сьогодні повідомили, що 7 людей із 1200 відчули побічну дію від індійської вакцини. Наскільки серйозним є ризик для здоров'я і як почуваються вакциновані зараз, дізнавалася Юлія Жешко. Перша тисяча – вакцинована. Масова імунізація препаратом Covishield індійського виробництва йде повним ходом, звітують у Міністерстві охорони здоров'я. Зробили перше щеплення нашим медикам, які рятують життя українців. 25 лютого в Україні зробили 1179 щеплень проти коронавірусної хвороби. Є одна така гарна інформація. Чоловіків за минулу добу щеплено більше, ніж жінок. Перші щеплення і одразу ж перші побічні реакції. Таких в нас повідомлень є 7. Вони всі несерйозні. Вони були зареєстровані, одне повідомлення в Чернігівській області і 6 повідомлень в Черкаській. Саме на Черкащині, а також у Києві та на Тернопільщині зробили найбільше щеплень. Нашій знімальній групі вдалося поспілкуватися з черкаськими лікарями, які опинилися у першій хвилі. На даний час всі 6 медичних працівників, у яких підвищилась температура тіла, з'явився головний біль, з'явився біль в місці ін'єкції, почуває себе задовільно. Про любі несприятливі події, які відбуваються під час вакцинації, заклад медичний, який проводить вакцинацію, повинен повідомити Державний експертний центр Міністерства охорони здоров'я. Загалом за півтори доби в Черкасах вакцинували 170 медиків. Усі, хто після цього не здужав, уже повернулися до роботи. Всі реакції незначні, непередбачувані, тобто легкі, вони допустимі. При наявності незначної реакції у вигляді от клініки, яку я розказала, місцевої і загальної, під час цього процесу формується імунна відповідь. І це говорить про те, що організм відреагував на введення вакцини. Чи всіх медиків, які мали побічні реакції, внесли до бази Державного експертного центру, поки що невідомо. Але у профільному відомстві нагадали, що нездужання від вакцини Covishield виникають у 13% випадків. Застереження прописані в паспорті препарату. Кожен випадок аналізується і хотів би, щоб до цього ставились серйозно, але не потрібно розганяти ніякої інформаційної паніки. У відомстві запевнили, поки критичних випадків не буде, імунізація триватиме у будь-якому разі. Юлія Жешко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер. Та попри заклики МОЗ не наводити паніку щодо вакцинації, суперечки навколо кампанії точаться. Через те, що Covishield завезли в Україну доволі несподівано, поспіхом, люди не встигли розібратися, що за сироватку їм пропонують, сумніваються і в її якості, і не розуміють ціни.
Майже 1500 саме стільки українців щепили за 2 дні. Найперше вакцинували медиків, а від сьогодні почали ще й військових. Саме сюди й привезли першу партію ковішилду для регіону. Загалом 1500 доз, половину вже використали. В прийомно-діагностичному відділенні оборудовали спеціальне приміщення, там кілька кімнат, 3 кімнати, в якому проводиться осмотр пацієнтів, змеряються основні показатели, получается їх інформування. Согласие. Вот. После этого они переходят в соседнее помещение, где проводится непосредственно вакцинация. И после этого их проводят еще в одно помещение, где они находятся в течение 30 минут. Загалом усе організовано чітко за протоколом. І тут, у Харкові, і в решті областей. Щеплення відбувається за попередніми списками. Приміром, ось так напередодні вакцинували лікарів на Прикарпатті. Почуваю себе добре, так як і до ін'єкції, так і після до ін'єкції. Єдиний дискомфорт в ділянці безпосередньо самої ін'єкції, ну, якби ін'єкції, це всі ми розуміємо. 30 хвилин пройшло, все добре. Та головна проблема – це відмова лікарів від щеплення. Хтось не хоче вакцинуватися, бо має антитіла, оскільки вже перехворів. Хтось поки що вагається через саму сироватку. Бо ж спершу обіцяли, що вакцинуватимуть американську вакцину Pfizer. Але несподівано і фактично поспіхом в Україну привезли індійський ковішилд. Народ государству не верит, во-первых, потому что если государство и государственный муж министра заявляют, что 15 февраля должно начаться вакцинирование, он должен разбиться в лепешку, он должно начаться 15 февраля. В Израиле уже вторая волна заканчивает вакцинироваться, то есть по второму кругу они уже люди вакцинируются. Почему у них правительство смогло обеспечить людям вакцинацию, гражданам своей страны, а у нас не может, вот только завезли какую-то очень сомнительную вакцину. Та чи справді ковішилд сумнівна вакцина? Найперше, що бентежить людей, це те, що в Європі нею не вакцинуються. Якщо б мені пропонували Pfizer, я б провакцинувалася. Ну, тою вакциною для слаборозвитих і нищих стран, я просто за Україну обідна. Чиновники від медицини запевняють, ковішилд – це повний аналог європейської AstraZeneca, тільки зроблений в Індії, тож боятися не варто. Імуногенність вакцини становить 97%, а ефективність – 70%. Нагадую, що імуногенність вакцини – це коли 97 випадків із 100 у людини після щеплення утворюються антитіла. Крім якості та ефективності, досі немає відповіді на інше питання – фінансове. У відкритих джерелах ціна дози ковішилду – 3 долари. А багатьом бідним країнам Індія взагалі дає її безкоштовно. А от скільки Україна заплатила за 500 000 доз – таємниця, яку в МОЗ чомусь не розкривають. І тим самим породжують підозри. Они, скорее всего, что не закупают, скорее всего, что им это дают бесплатно. Но они же у нас большие умельцы расточить бюджет, понимаете? Вот, еще больше, чем предыдущие все их попередники. Вот, наверняка там поставили какую-то свою фирмочку, там, какую-то офшорку какую-то. И значит, туда денежки из государственного бюджета осваивают, понимаете? А на самом деле индусы, скорее всего, что бесплатно его дали. І відмова лікарів від щеплень, і суперечки щодо якості сироватки, і гри втаємно на її ціні. Усе це – комунікаційні провали влади, які відчутно б'ють по вакцинальній кампанії, що й так почалася зі скрипом. Костянтин Рідін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер». Майже, як в Україні, вірус корупції в політиці. Одного із впливових депутатів німецького Бундестагу підозрюють у махінаціях на пандемії. Він нібито нажився на закупівлі масок. Як саме, розкаже Тетяна Логунова. Жодних обговорень чи дискусій, щоб зняти імунітет зі свого колеги, депутата Бундестагу знадобилося менше хвилини. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Через годину після голосування в бюро політика на окрузі і в парламенті вже проводили обшуки. Слідчі конфіскували документи, лептопи та інші носії інформації. Георга Нюсляйна, відомого політика і заступника голови фракції ХДС ХСС у Бундестазі, підозрюють у корупції. У прокуратури Мюнхена є підстави вважати, що політик нажився на пандемії коронавірусу. Йдеться про посередництво під час закупівлі захисних масок. Навесні минулого року захисні маски в Німеччині були страшенним дефіцитом. І уряд країни шукав компанії, які можуть швидко виготовити і поставити цей товар. Одну з таких фірм запропонував пан Нюсляйн. І, схоже, не з альтруїстичних мотивів. За даними слідства, за рекомендацією посередництво політик отримав чималий гонорар – 600 тисяч євро. Гроші не задекларував і не сплатив податки. Колеги по парламенту очікують пояснень.
Мене обурює ця ситуація, адже під підозрою політики йдеться не про незначне правопорушення. Ми вимагаємо ґрунтовного і прозорого розслідування. Треба законодавчо заборонити будь-яку лобістську діяльність депутатів. Ми вже підготували законопроект. Сам Ньюслайн на роботу сьогодні не вийшов. На численні запити журналістів відповів у письмовій формі. Його позиція була лаконічною, мовляв, усі підозри необґрунтовані. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». День спротиву окупації Автономної Республіки Крим та Севастополя відзначає сьогодні в Україні. 26 лютого 2014 року у Сімферополі відбувся найбільший мітинг проти намірів відокремити Крим від України. З цієї нагоди Володимир Зеленський звернувся до українців та нагадав, що зараз Російська Федерація утримує понад 100 політв'язнів із Криму. Також президент підписав указ про підтримку кримсько-татарської мови, культури та захист прав жителів окупованого півострова, а також анонсував створення Кримської платформи. Сьогодні мною підписано указ про окремі заходи, спрямовані на деокупацію та реінтеграцію півострову Крим. Зокрема, уряду доручена організація та запуск Кримської платформи, а також заходи для розвитку і підтримки кримсько-татарської мови, культури та захисту прав мешканців анексованого Криму. Я щиро вірю, що настане день, коли я зможу скасувати власний указ просто тому, що він втратить актуальність і Крим повернеться до складу України. Протести у Вірменії тривають. У Єревані противники чинного прем'єра провели ніч біля парламенту, звели на метове містечко та оголосили безстрокову акцію непокори. Вимагаються від Нікола Пашиняна залишити посаду. Фактична причина – невигідне для Вірменії перемир'я в Нагірному Карабасі, яке підписали в листопаді. Напередодні генштаб країни виступив із вимогою до прем'єра піти у відставку. Натомість Пашинян назвав це спробою державного перевороту. США застерегли вірменських військ від втручання у внутрішню політику країни. Ми добре обізнані щодо останніх подій у Вірменії. Ми закликаємо усіх уникати будь-яких загострень конфлікту. Всі сторони мають дотримуватися демократичних принципів, а силовики не повинні втручатися у внутрішню політику країни. Масові протести у Грузії. Люди на вулицях Тбілісі вимагають відпустити опозиційного лідера Ніку Мелію. Спецпризначенці затримали його у вівторок, штурмувавши офіс партії. Політика звинувачують в організації заворушень під час протестів 2019 року. Ця справа внесла розкол у політичне життя країни. У відставку подав прем'єр Георгій Гахарія. Мелію затримали наступного дня після призначення головою уряду Іраклія Гарібашвілі, який вважає опозиціонера злочинцем. Нова загроза у Сполучених Штатах уперше в історії. Там виділяють 77 мільйонів доларів на пошук внутрішніх терористів. Кого тепер називають цим гучним терміном і чи не запишуть у терористи всіх незадоволених діями нової влади, з'ясовував Дмитро Онопченко. Нещодавній штурм Капітолію чимало що змінив у Штатах. Востаннє так багато повноважень спецслужби хіба що після терактів 11 вересня отримували. Тоді налякана Америка погодилась на цифровий контроль над комунікаціями, щоб нових нападів з-за кордону не прогледіти. Ну а зараз, і це дійсно вперше, виділяє гроші на пошук терористів внутрішніх. У бюджеті Міністерства внутрішньої безпеки Сполучених Штатів і без того виділені шалені гроші. Майже 2 мільярди доларів на протидію тероризму. Втім, зараз з'явилися ще додаткові 77 мільйонів. Це цільові гроші, гранти, які хочуть надати муніципалітетам і містам, якщо вони пообіцяють Вашингтону боротися із внутрішнім тероризмом. Новий керівник внутрішньої безпеки країни Алехандро Майоркас пояснює, раніше пріоритет надавався протидії терористам за кордону, але все змінилося. Ми маємо зосередити увагу і забезпечити фінансування на боротьбі з тероризмом внутрішнім, який частково вмотивований брехливими наративами та екстремістською риторикою, що поширюється через соцмережі. Тож і гранти виділятимуть для обміну розвідданими між містами і штатами, і, тут увага, для створення комп'ютерних систем для аналізу загроз по відкритих джерелах. За цим бюрократичним формулюванням ховається проста пропозиція. Гроші платитимуть за моніторинг Фейсбуку, Твіттера та інших соцмереж. І з одного боку це абсолютно правильно до тих, хто на своїх сторінках у соцмережах закликає прийти і спалити Капітолій чи погрожує насильством, постукують у двері ще до того, як вони насправді зберуться кудись їхати. Штучний інтелект вихопить їхні повідомлення з мільйонів інших.
Ну а з іншого боку, як провести цю межу між свободою слова і злочинним задумом, між критикою, незадоволенням, на яке кожен з нас має право, і цим самим внутрішнім тероризмом? Хай там як, а пріоритети змінюються. І держава, а відтепер ще і міста, які отримують гранти з Вашингтона, зосередяться на пошуку цих самих внутрішніх терористів серед тих, хто живе поруч з тобою. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Менше часу на соцмережі, більше друзів офлайн. У школах Кропивницького проводять уроки інтернет-безпеки. Про неї розповідали і раніше, та після хвилі підліткових самогубств це стало просто необхідним. Про що говорять із дітьми дорослі, чула Олена Бринза. Телефони в руках, сторінки в соцмережах, годині посиденьки онлайн. Так проводять своє дозвілля підлітки. А от як не потрапити в інтернет-просторі в пастку, говорять із семикласниками на уроці інтернет-безпеки у Кропивницькій гімназії імені Тараса Шевченка. Як часто ти використовуєш інтернет протягом дня? І ось ви вказали 34% від 4 до 6 годин. Перебування в інтернет-мережі. І це наголошує психолог забагато, бо викликає у підлітків відчуття самотності й депресії, а відтак ними легко маніпулювати. Дізналася, що є багато шахраїв, їх треба ігнорувати або не заходити на неперевірені сайти, і все інше я, в принципі, і знала. Основні правила інтернет-безпеки школярі безсумнівно знають. А от як протистояти образам, лайкам чи хейтингу – з цим складніше. Вони бувають ображають людей, які в мережі пишуть всякі погані речі. Я їх просто ігнорую. Атакують школярів і агресивні шахраї. Дарині місяць тому написали зі сторінки дівчинки, яка запевняла, що вони начебто знайомі, а потім почались погрози. Якщо я зараз не перекину такий та такий та номер гроші, мені заблокують всі акаунти і знайдуть мою родину і викрадуть коштовні речі з дому. На що я відповіла? Ну, я сказала, я тебе не знаю, і просто кинула в чорний список і розповіла про це все батькам. На що батьки відповіли, щоб я більше не відповідала на такі повідомлення. Мене дуже це налякало. Про інтернет-безпеку з підлітками мають постійно говорити і батьки, і вчителі. І особливо бути пильними, якщо дітям починають писати незнайомці. Якщо ця людина незнайома, незнайомий адресат, який їм там щось пропонує, вони знають, що такі повідомлення навіть не потрібно відкривати для того, щоб автоматично не підвантажити якісь хакерські шкідливі піратські програми, які можуть зашифрувати, наприклад, весь вміст, який міститься в них на комп'ютерах, можуть розпакуватися якісь шкідливі файли, і все програмне забезпечення може знищитись. Учителі також радять батькам завжди знати, де перебуває їхня дитина, і не втрачати з нею контакту. В першу чергу, щоб такого не траплялося, це має бути сім'я і сімейне родинне виховання. Там, де приділяється увага цьому, там, де батьки цікавляться, де зареєстровані діти, що там пишуть, що, яку переписку, який сленг, який вони використовують, все це має відстежуватись. Треба пам'ятати батькам, що до 18 років за виховання несуть відповідальність батьки. Педагоги наголошують, аби підлітки не залишалися самотніми, вони завжди мають відчувати любов і підтримку родини. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал «Інтер», Кропивницький. Паспортам вакцинації у ЄС бути. Лідери Євросоюзу остаточно погодили це питання, тож коли їх запровадять, розкаже Олена Абрамович. Вакцинація і подорожі. Ставити поряд ці два слова у Брюсселі не поспішають, проте готують усе для того, аби до літніх відпусток так звані паспорти вакцинації або ж просто довідки стали уніфікованим документом у ЄС. Про це за підсумками онлайн-саміту заявила німецька канцлерка Ангела Меркель. Одним із важливих моментів під час обговорення стала цифрова довідка про щеплення. Тут всі погодили, що вона необхідна. Політичне завдання – домогтися цього найближчим часом. Ми говорили про 3 місяці. А поки що європейців просять залишатися вдома. Для неможливих поїздок треба продовжити обмеження, вирішили лідери ЄС. Принаймні, доки не вгамується ситуація із новими штамами, ну або ж до прогресу масової вакцинації.
вакцинації. Попри затримки з постачанням вакцин, у Брюсселі сподівається зробити всім щеплення за планом. Ми впевнені, що зможемо досягти нашої мети до кінця літа, запропонувати щеплення 70% дорослого населення. Це 255 мільйонів людей у Європейському Союзі. Чи можна буде досягти цієї мети, якщо відмовитися від вакцини AstraZeneca – одне із питань, яке порушували лідери. Оксфордський виробник не на жарт їх роздратував через постійні зриви планів постачання. Та тиснути аж надто тут все-таки не можуть. Втратять вакцини, не виконують план. У ЄС щеплення від коронавірусу отримали усього 7% населення, у той час як у Великій Британії – 27%. Зараз нашим головним пріоритетом є пришвидшення виробництва та доставка вакцин по всьому Європейському Союзу. Ми хочемо більшої передбачуваності та прозорості від фармацевтичних компаній, і щоб вони гарантували виконання своїх зобов'язань. Та попри затримки з постачанням, на території ЄС досі лежать невикористаними 20 мільйонів доз AstraZeneca. Частина відкладені для повторних щеплень. Ще цю вакцину у багатьох країнах не рекомендують для осіб старших за 65 років. Саме для них зараз проводять вакцинацію. А медики, яким її пропонують, почали відмовлятися через побічні реакції, принаймні в Німеччині. Тим часом французький президент заявив, він особисто за AstraZeneca. До мене дійде черга, я ще маю час, але якщо мені запропонують цю вакцину, я прийму її, звісно. Раніше Еммануель Макрон називав AstraZeneca квазі-ефективною для старших людей. Тепер, після додаткових досліджень, його уряд збирається затвердити препарат і для тих, кому за 65. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Подільсько-Воскресенський міст через Дніпро не віддадуть Укравтодору, бо це затримало б його будівництво, каже міський голова Києва Віталій Кличко. За його словами, столиця власними силами здатна закінчити роботи. А Укравтодору, який хотів забрати цей довгобуд собі, Кличко порадив добудувати іншу переправу – Дарницький міст. Хочу нагадати, що з 2004 року у Києві стоять недобудованим і не введеним в експлуатацію Дарницький міст. А по ньому їздять авто і тисячі людей щодня. І Укравтодору, як державної структурі, варто не займатись маніпуляціями і публічними заявами, а взяти і нарешті добудувати та ввести в експлуатацію хоча б Дарницький міст. Машина, яка влетіла в будинок. На Дніпропетровщині жахлива аварія. Постраждали 5 людей, 2 з них – діти. Та якщо стан малюків задовільний, їхнім життям нічого не загрожує, то 2 дорослих у реанімації. Подробиці в матеріалі Олени Мендалюк. Аварія сталася неподалік Дніпра в селищі Чаплинка. Легковик рухався головною вулицею у бік міста. Раптом після невеликого повороту автівка буквально вилетіла з дороги і, пролетівши кілька метрів, опинилася у літній кухні. Від удару машини споруда рухнула. Під завалами опинилася власниця будинку Тетяни. Від пережитого не може оговтатися досі. У жінки струс мозку і травма ноги. Шеліст, удар і прямо на мене. Перший, як удар пішов, потім просипаюся, що дитинка рядом немає, спала сильно. А потім вже відійшла немного. Я слышав боль в голові і в ногі. Ну, муж витягував діток маленьких з машини. Чоловік Тетяна і їхня дитина саме вийшли з приміщення. Після аварії Олександр кинувся допомагати водієві і пасажирам в автівці. У машині було 4 людей. Серед них 2 дітей. Я жену так і не мог достати, його придавило, дверку не мог я відкрити. А окна я вибивав, щоб заглушити машину, бо машина працювала. І в тому числі у них бензин, і бензином воняло, і що, ну, газ перекрило, газу у мене втечки вже не було. А от бензин воняло. Я боявся, щоб взриву не було. Якщо б взрив був, жертв ще більше було. Дітей доправили в обласну дитячу лікарню. Медики запевняють, їхньому життю нічого не загрожує, але на лікарняному ліжку 2 тижні все одно пробудуть. А от їхні батьки проведуть в медзакладі набагато більше часу. Зараз вони в реанімації в Кам'янській лікарні.
там поєднані травми тіла, тому їх для стабілізації стану поклали в відділення анестезіології та інтенсивної терапії. Загрози життю немає, стан важкий, але стабільний. Травми і переломи різної локалізації. Чому автівка раптом вилетіла з дороги, з'ясовують правоохоронці. Вони відкрили кримінальне провадження за статтею порушення правил безпеки дорожнього руху. Певне пояснення причин аварії мають свідки ДТП. Люди кажуть, в автівці була лиса гума на колесах. В рамках цього кримінального провадження будуть призначені відповідні експертизи. За попередньою інформацією, чоловік був тверезий. Що саме спричинило ДТП, це вже нам покаже експертиза. Власник будинку, в який влетіла машина, чекає, коли і водій, і дружина одужують. Адже сподівається, коли вони вийдуть з лікарні, компенсують вартість відновлення розтрощеної кухні. Інакше подаватиме до суду. Олена Медлюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Дарма чекали. Обіцяних доплат українським пенсіонерам не буде. Принаймні, поки що. Я нагадаю, уряд обіцяв усім, кому виповнилося від 75 до 80 років, уже з липня додатково до пенсії по 400 гривень. Але зараз у Кабміні передумали та відклали виплати на 3 місяці. Чому на пенсіонерах знову зекономили, дізнавалася Олена Логінова. Пенсія по-українськи, як гра на виживання. Ніщета. Дуже важко, дуже важко. Так лаконічно пані Марія характеризує життя на заслуженому відпочинку. За 40 років роботи вона заслужила пенсію 3 тисячі гривень. Тобто дещо більше, ніж 100 доларів. Жінка розповідає нам, як розподіляє свій бюджет. Каже, якби не чоловік, не викрутилася б. Якщо з чоловіком удвох, то якось викручуємося. Бо я ж вам говорю, що моя пенсія вся йде на комунальні послуги. А на харчування в нас виходить... Навірно, процентів 60-50 от, від його пенсії, і плюс ще на ліки, а так, щоб щось купити, то більше вже нема на що. У львів'янки пані Людмили пенсія майже така сама, як і в пані Марії – 2800 гривень. От тільки Людмила живе сама, і майже всі її гроші з'їдає комуналка – 2000 гривень. На все інше залишається 800. Я собі багато в чому відказую. Просто відказую. Я собі не можу, допустимо, купити ковбасу, м'ясо. Я вже не їм. Я собі просто відказалась. Щоб прожити, пенсіонерка час від часу приходить сюди. Тут роздають безкоштовні обіди, які готують волонтери. Котлета, апельсинка, булочка, канапка. Скільки гривень тут зекономили? Ну, в принципі, я думаю, гривень 15-20. І навіть такий безкоштовний обід жінка з'їдає не весь одразу. Я стараюся так розділити це на 2 рази. Ну, я маю на 2 рази. Це, допустимо, вечеря і ще завтра маю на сніданок. Нічого уряду не заважає сьогодні переглянути соціальні стандарти, переглянути спосіб нарахування і, головне, розмір прожиткового мінімуму. І ми побачимо, що на ці копійки проста людина прожити не може. І ми побачимо, що сьогоднішні пенсіонери виживають тільки тому, що їм допомагають діти. І ми побачимо, що люди сьогодні в Україні не живуть, а існують. І це ще жінкам пощастило, оскільки більшість українських пенсіонерів і того не мають. Мінімальна лише 1760 гривень. Індексацію Кабмін анонсував з березня. А от щомісячні доплати людям віком старше, ніж 75 років, які обіцяли з липня, відклали аж до осені. Причина – фінансова діра в бюджеті. Тому уряд намагається розвести масовані виплати по часі для того, щоб закумулювати кошти. Потрібно зменшувати долю тіньового сектору економіки. Раз. Треба збільшувати кількість людей, які сплачують єдиний соціальний внесок. І наступним кроком треба збільшувати заробітні платні для людей. Тож виходить, що перші, хто зазнає удару через бюджетне безгрошів'я – пенсіонери. Аби їхнє життя стало більш ситим, потрібна низка реформ. До того ж, негайно. Олена Логінова, Христина Гашенко, Василь Біновщиков, Юрій Голубінка. Подробиці – телеканал «Інтер». Відродити футбольний клуб «Чорноморець» хочуть на Одещині. З такою пропозицією виступив багаторічний тренер цього клубу Семен Альтман. Сьогодні йому присвоїли звання почесного громадянина області. Легенда українського спорту закликав можновладців розвивати футбол. Футбольна команда «Чорноморець» – це достояння нашого міста. І сьогоднішнє положення діл в футбольной команде, оно не может не беспокоить не только меня, но я думаю, всех любителей футбола и всех
жителей Одессы. Для меня Черноморье – это моя родная команда со всех точек зрения. Я за нее болею, сколько себя помню. И считаю, что вот будет очень так символично, если награждение Семена Юрьевича этим почетным званием даст толчок для того, чтобы областная власть обратила внимание на больше внимания на футбол, для развития массового футбола. Сміливість на межі божевілля. Крига на водоймах, яка нині щодня тонше, не лякає українських рибалок. Аби хоч якось уберегти їхнє життя, рятувальники вийшли на роз'яснювальні рейди. В одному з таких побували і наші кореспонденти. Ледве стовпчик термометра на вулиці піднявся вище нульової позначки. Водолази Черкаського рятувального підрозділу виходять на ще скованою кригою плеса Дніпра. У сонячні дні, пояснює Артем, лід тане просто з неймовірною швидкістю. Особливо у місцях із сильною течією, де виходити на кригу вкрай небезпечно. Уже вчора провалились біля долини Роз. Двоє чоловіків, пів сьомого. Тобто вже небезпечно. Добре, да, з'їдає. Вдень може до 5 сантиметрів з'їсти. Пан Станіслав хоч і полюбляє риболовлю, але сьогодні додому повертається рано і без улову. Каже, життя йому значно дорожче. Я й навіть не розпакувався. Зайшов, подивився, що лід нікчемний, нема чи туди лізти. Та таких свідомих риболовів небагато. Навіть у будній день під Черкасами на кризі суцільні чорні плями. Це скупчення рибалок-любителів. Тримаються подаль від усіх. Чоловіки обрали більш-менш безпечне місце. Під ними 1,5 метра глибини, та течії немає. Лід тут ще міцний. Кажуть, далі не підуть, адже мають гіркий досвід. Півтора года назад зійшов з утра, коло дамби нормально, а потім сижу тут, якраз на цьому місці рибачив. От. А потім повертаюся, там вже 50 метрів, весь масив оторван. То тоді вийшов на косу, он туди, на ту камінь, ну і до мосту і вийшов. То вже тоді опасно. Та інших рибалок крихкий лід, схоже, не лякає. Від того хапаються за голову не тільки рятувальники, а й екологи. У пошуках риби любителі заходять навіть у заповідні зони, де будь-який рух взагалі заборонений. Крім того, ще й систематично засмічують територію. Я ж дивуюсь, що наскільки є у них сили духа, сили волі, такий лід ночі йти і працювати, рибалити, отримувати задоволення, а нема сили волі, сили духу після себе прибрати сміття. Ось що дивує. Аби вкотре попередити рибалок про небезпечну кригу та нагадати про чистоту довкілля, рятувальники почали проводити на Дніпрі профілактичні рейди. Ще день-два і лід на річці стане вкрай крихким. Сподіваємося, що люди до нас дослухаються, але це вже вибір кожного, дослуховуватись чи ні, до наших порад. А прислухатися є до чого. Тільки від початку року по Черкаській області під лід провалилося і потонуло вже 6 людей. Серед них – 2 діти. Тарас Пилипець, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал «Інтер Черкаси». Вижив завдяки сміттю. У Тихому океані випав за борт моряк із литовського судна. Втриматися на плаву йому допоміг шматок морського сміття, за який той вхопився, поки чекав на допомогу. Чоловік каже, побачив чорну пляму на поверхні і рушив до неї. Це рішення врятувало йому життя. У воді моряк пробув 14 годин. Автобус на автопілоті запустили в іспанському місті Малага. Перешкоди та повороти на шляху система розпізнає за допомогою камер та сенсорів. Орієнтується на маршруті за GPS-навігатором, рухається завдяки електродвигуну. Поки що транспорт на випробувальному терміні, тому страхує розумну машину водій. А пасажири можуть кататися безкоштовно до 13 березня. А наш кореспондент Тарас Пилипець проїхався на копії легендарного британського спорткару. Створили його на Київщині з українськими особливостями. Це скелет автівки, саморобний кузов. Із нього все й почалося, а потім 2 роки наполегливої роботи. Пошуки, встановлення запчастин, фарбування. І ось нарешті цей 4-колісний красень виїхав з гаража. Щасливий конструктор спорткара Іван працює вчителем фізкультури в Білогородській школі. Створити авто власними руками мріяв ще з дитинства. Перша спроба була кілька років тому. У гаражі зібрав баги. Прагнув масштабнішого проєкту, але бракувало коштів. Купити це дуже дорожче. Так, тут один який плюс, що з заробітної плати були якісь фінанси, і вони сюди вкладалися. Як такої повної суми, що можна взяти і купити, ну, її не було. Репліка Шелбі Кобра в Америці стартує від 35 тисяч доларів.
А оригінал взагалі є? А оригінали є, там в мільйонах. На свою мрію Іван витратив майже 8 тисяч доларів. Щоб заощадити, купував деталі переважно радянського автопрому. А ці дуги безпеки взагалі зробив з водопровідної труби. За базу взялася 24-та «Волга». З неї в нас тут двигун, в нас тут ходовка передня, задній міст, коробка. Ну, в принципі, все. Вихлопні труби. Це заказані з нашої, з «Пріори». Фари «Жигулі» класіка, копійка. Зеркала – це мотоцикл. Іж. Сідаючи в цю автівку, відчуваєш себе справжнім колекціонером, бо оригінальні моделі понад 50 років. Та раритетність не головне. Зараз ви самі усе почуєте. Незвичайний кабріолет. Постійно фотографують перехожі, автомобілісти, проїжджаючи повз, сигналять. Тож не дивно, що Іванові пропонували продати машину. Втім, той відмовився. А вже восени планує показати свій автошедевр на найбільшому ретрофестивалі країни – Old Car Land. Тарас Пилипець, Геннадій Анакієнко. Новини телеканалу «Інтер». І це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є в прямому ефірі. Побачимося завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.